день півріччя з початку антитерористичної операції. Про це окремий сюжет у нас попереду в програмі. Нашим глядачам ми ставимо просте запитання: чи завершиться війна до нового року? Свої відповіді насилайте на наш сайт факти.ICTV.UA, і наприкінці нашого випуску ми оприлюднимо результат. Маріуполь в жалобі за жертвами вчорашнього обстрілу в селищі Сартана. Увечері на центральній площі зібралися кілька сотень городян. На мітингу реквіємі люди вшанували хвилиною мовчання загиблих. Також мовчали сьогодні в навчальних закладах і на підприємствах міста. Панахиду за загиблими відправили всі релігійні конфесії. Маріупольці вимагають справедливого покарання для терористів. Під час мітингу громада звернулася до представників ОБСЄ, аби ті дали свою оцінку трагедії. Мы должны бороться, выстоять здесь, и мы верим в победу. Это страшная трагедия, конечно. Вы знаете, я вчера, когда услышала, я вообще не могла этого пережить. Это невозможно пережить.